Граючи команд, гості футбольний клуб «Олександрія». У воротах Андрій Новак, номер 54. Станіслав Микоцей, номер 3. Віталій Пономар, номер 9. Андрій Цуріко, номер 11. Артем Черній, номер 13. 15 номер капітан команди Андрій Запорожан. Андрій Віченко, номер 17. Василь Руцюк, номер 22. Антон Шендрик, номер 26. Юрій Кудраш, номер 40, Іван Балаба, номер 44, головний тренер команди Володимир Шаран. Господарі поля, футбольний клуб «Олімпії». Номер 1 ворота, Зорій Махарадзе. Замість 3 номера Тимура Парцвані грає номер 33, Ярослав Оліник. 5 номер Артем Барановський. Замість 9 номера Віталія Рошкотері грає номер 7 Максим Драченко. Номер 21 Володимир Лисенко. Номер 23 Дмитро Дівчинінов. 24 Віталій Федорів. 26 капітан команди Кирило Петров. Володимир Танчик, номер 34. Владислав Гумуков, номер 45. Андрій Богданов, номер 90. Головний тренер команди Роман Санжар. Матч обслуговує головний арбітр зустрічі Ярослав Козик, місто Мукачево. Асистенти арбітра Олександр Жуков, місто Харків. Руслан Ярмоленко, місто Чернігів. Четвертий арбітр Олександр Волков, місто Сєвєродонецьк. Спостерігач арбітражу Сергій Задиран, місто Дніпропетровськ. Директор матчу Геннадій Прокопович, місто Чернігів. А я нагадую вам, шановні глядачі, що генеральним спонсором футбольного клубу «Олімпік» є фінансово-промислова група «Альтком». Спонсори клубу «Агроекспортгруп», «Покрмет», мережа супермаркетів «Пчолкомаркет». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Джома» в Україні. Інформаційний партнер – футбольний сайт «Футбут.ком». Весь футбол на одному сайті. Шановні болівальники, компанія «Перемач» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу. Ліга «Перемач» – грають вони, виграєте ви.
походження у складі команди Олександрія отримав Василь Грусук, номер 22.
Свято, который оценил вклады в росту. Жовту картку отримав Андрій Віченко, номер 17. Шановні вболівальники, компанія «Перемач», спонсор чемпіонату України.
у складі футбольного клубу Олександрія Загіна. Замість Юрія Путраша, який грав під номером 40-м, на полі з'являється Сергій Старенький, номер 27.
На матчі присутня 1920 вболівальників. Адміністрація воєнного та футбольний клуб «Олімпік» дякує вам за підтримку. Заміна в команді «Олімпік». Замість Владислава Конопова, який грав під номером 45. На полі з'являється Ілія Корнер, номер 19.
пиздец какой-то. Замінив команді Олександрія. Замість Єлена Бонапа, який років номером 44. На полі з'являється Владислав Вагіля, номер 4. Команді Олімпік за виховочний футбол.
нашому матчу. Просимо вас дотримувати організованості та порядку. Залишайтесь на своїх місцях, виходьте не поспішаючи. Приємного вам відпочинку та гарного настрою. Наступний матч, головний матч, футбольний клуб «Олімпік» відбудеться з Дніпровським «Дніпром».